що насправді головна проблема сьогоднішньої поліції в тому, що вона і не володіє реальним станом криміногенного середовища. І відомі випадки, коли йшли на затримання, практично не будучи підготовленим, переконаним в тому, що це буде якесь легке задержання, затримання. А простих затримань не буває взагалі. Навіть якщо людина і не є якимось там дуже досвідченим злочинцем, а не знаходиться в якомусь там психопатичному стані, вона може наробити дуже багато біди. Тому я думаю, що непрофесійні дії, вони, як правило, притаманні поліції в більшості випадків.